Продавців мало, покупців тим паче. Жвава за мирних часів вуличка центрального ринку Покровська практично порожня. Після свят та ще й під кінець місяця – не торгівля, а сльози. Сьогодні погано покупають. Наверно, в январі взагалі все. Ні, воно, на кінець місяця ще. Люди розтратились, знаєш, на праздники. Ця пані продає домашній курей по 150 гривень за кілограм та мед по 70 гривень за півлітра. Але, мабуть, так і повезе товар назад додому, у Кам'янку. Продавчиня, що торгує поруч, теж скаржиться на брак покупців. При цьому, каже, ціни нижче вже нікуди. 65 мандарини в нас. Яблука 25, 20, домашнє яблука, Семеренко, Тюпюн, от. Лімони 70 гривень, ну, така ціна. А молоко по чому? По 50, полторушка. М'яса та птиці на прилавках повно, і вартість у порівнянні з новорічним періодом знизилась. Хоча назвати товар дешевим, язик не повертається. Індюшка 200, кури 200, утка 200, кролик 220. Перепілка 350. Свинину поряд продають по 120-130 за кілограм. А сало готові віддати і за сотню гривень. Не здорожчала за останній місяць і олія. У нас та стара ціна, прошлогодня. Не міняється. 70 гривень літр. Наша Покровська, Красноярська. Серіал бази. Сьогодні вибір маленький. Людей нет. Конец місяця. Трохи жвавіша торгівля на ринку Лазурний. Хоча відсутність світла покупців не приваблює. Людей не заходять. Люди не заходять в темноті, так? Так. Цей чоловік торгує фруктами та овочами. Останні – місцеві. І картоплю, цибулю та моркву покровчани беруть добре. Ціни – помірні. 10 гривень. 10 гривень картошка, а лук скільки? 28. А морковка? 25. А от фрукти цей продавець привозить з Дніпра. Мандарини та апельсини коштують від 80 гривень, а яблука – по 20. Постійні покупці задоволені. Апельсини купив, яблуки. По 20 гривень яблоки, апельсин 85. Це лучший магазин на цьому ринку. Покупатель, продавець отличний. Всегда йде навстречу покупателям, робить скидки. Взагалі, покровчани кажуть, товар у наявності є різний, вибір широкий. А от ціни хотілося б нижчі. Але що робити зараз так по всій країні? Подорожало. Звісно, все дорожає. Время проходить, опять дорожає. Пройшло, опять подорожало. Саме такий от топ продуктів, які дорожають? Колбасний відділ. Трошки дорожче, а рядові продукти на одному рівні поки. По крайній мірі, півтора от цих місяця. Чого в нас не вистачає з продуктів? Мне кажется, денег только не, а так все хватает. Все есть, но единственное, что дороже, естественно, чем в других регионах. Не работает у нас антимонопольный кабинет, вот, который мог бы регулировать цены в разных регионах. Здесь этого нет, здесь кто хочет, так, такой ценник и ставит на продукцию, на любой товар. А ще покупці в один голос кажуть, хочеться, щоб запрацювали мережеві крамниці. Там ціни нижчі. Але навряд чи такі зміни сподобаються покровським торговцям. Бо і товарообіг зменшиться, і вартість продукції доведеться опускати.